Всім привіт! Я радий вас бачити в цьому відео. Е, так, давайте трошечки пригадаємо те, що ми з вами вивчали. Трошки зробимо саморайзинг такий. До цього відео ми знаємо, що таке є агрегатні функції, і що таке є window-функції. Також ми знаємо, як використовувати агрегатні функції з групуванням і без нього. Відповідно, ми це все вже знаємо і про window функції та? Тобто ми знаємо, як віндо-функції використовувати з групуванням і використовувати його без групування. Ось. Але функції відкривають для нас нові можливості. Бо, на відміну від агрегатних функцій, де output явно колапситься і показує тільки унікальні груповані комбінації. Віндо-функції також групують output, але нічого не колапсять. Відповідно, у нас від цього не страждає цілісність даних. Ось. І якщо ми маємо інформацію про ці всі роби, нічого у нас не колапснуто. І також ми маємо е, групування під капотом, коли ми використовуємо Windows-функції Windows з партішеном. Ось а це дає нам можливість номерувати роби всередині кожної з груп. Е, поки що не замислюйтесь, навіщо цього, що з цим далі робити. Просто зараз уявіть, що ми маємо в аутпуті всі рови, які під капотом погруповані. І для кожної з груп ці рови нам треба пронумерувати. Так? давайте напишемо спочатку, звичайно, квалюю, яку ми знаємо. Зробимо select. Виберемо мануфакторера. Що там модул можемо взяти? Quantity. Price. І візьмемо суму по прайсу. Скажемо Over. Partition. Buy. Будемо робити групування по мануфактореру. і модулу. Ось. І скажемо, що це є. Що це є модул. Subtotal. Тому що ми будемо рахувати суму прайсів по модулу безпосередньо. Так. І що? Кажемо, що це From Equipment. І зробимо ордер, щоб нам було, нам було легше читати дані по мануфактору і по модулу. З таким чином. Зараз запускаємо, дивимося, що у нас є. У нас є наші мануфактори, є модули, є квантіті. Просто інформація, може, її треба буде десь. Є прайси. Я трошечки поміняв прайси, тобто в мене немає такого, що всюди однакові на модель. Трошечки підкоригував, щоб ми могли більш детально розібратися в сьогоднішньому відео. От, і є в нас модул SubTotal, та? Тобто по моделі DS940 DW, у нас сума йде 14314. По Image раннеру тут взагалі 111 тисяч чимось. І так далі, і так далі. Ну, в принципі, те, що ми знаємо. Та? Ось. Є в нас така кварія. Але що, якщо ми захочемо нумерувати для кожної групи окремо роби? Або, інакше кажучи, ми будемо робити ренки на рови кожної з груп. Для цього нам потрібно використовувати нову функцію, яку ми сьогодні будемо вивчати. Це є row number. Насправді тут нічого складного нема. rowNumber, number, як і агрегатна функція, спочатку ми пишемо row number через lower dash. Відкриваємо дужки. Параметри нічого не передаємо для row number. І також пишемо over. Закриваємо душку і напишемо partition by by Скажемо manufacturer І модул. Гарно відформатуємо. І скажемо, що це є rank Але rank це є ключове слово, тому ми пишемо його у в дужках Ось. Давайте що? Давайте запустимо. Але ми маємо error. Що воно каже? Що функція row number має мати over statement, в якому має бути order by. Як ви бачите, у нас order by тут немає. Хоча для row number в клозі over. Має бути бай В принципі, якщо задуматись, то ця ерора є логічною. Тому що чому? Ми просимо SQL, щоб він поставив ранки на кожну групу. Але ми не кажемо йому, як е, рангувати ці групи. Ось для чого потрібний ордер by. Ви можете помітити, що ми вже використовуємо order by. На рівні квері. Тобто, ми вже кладемо ордеринг на output. Та? Але, як бачите, цей order by може не тільки використовуватися для е, загальної, загальної квері. Він може використовуватися і на рівні оцього партішенінгу для number. Для того, щоб вказати SQL, як робив скоупі груп, мають бути ранговані. Ось, тому нам потрібно давати ордеринг. І насправді я зроблю ордеринг по прайсу. Ми зробимо так. так. І напишемо тут відступ. Так. Пишемо Order by. Price. Так, тільки воно, як завжди, поламає нормальне форматування. Ось. Окей. Давайте запустимо і подивимося, що у нас тут сталося. Тобто, дивіться, ми маємо ранки. Тепер таку колонку. Та? Що в нас є? У нас є Manufacturer, Browser, Є модель, ось така. Та? Є сума, е, є ціна цієї моделі. 63 чогось. І є ранг 1. Та? Далі йде 250, ранг 2. Знову 250 ранг 3 і так далі. Давайте подивимося, що там ще є в нас. У нас ще є бразер. Що ми, що ми бачимо, що ціна у нас йде вверх та? для кожної з груп, та? І, і ранки йдуть відповідно до е, виробника і моделі. Та? Бо браузер DS940 DW, 32-й ранг. І якщо ми бачимо далі е, на 33-му, Canon Image Runner, вже рангування починається з одиниці, і сума, відповідно, вже йде також від найменшої до найбільшої. Та? Ось. І ранків, ось, і ранку такий. 64. 64 Canon image раннері у нас є, так. І що? І то саме Dell, і то саме Epson, і то саме HP, і Ikea і так далі. Тобто, ми тепер маємо, ми знаємо, що Partition Buy він розбиває наші рови на групи під капотом. Та? Він нам не колапсить рови e, в аутпуті Ось, і відповідно, ми маємо, що? Саптотали всі по групі, і так само маємо рангування по оцих групах. І відповідно, ми кажемо: row number, ти клади ранки відповідно по прайсу, тобто від найменшого прайсу до найбільшого. Він так послухається і зробить. Тобто, 63 гривні тут є модул, ранг 1, далі 250, далі 400 з чимось, далі 6000 з чимось. От, і ранг у нас збільшується. Чому так відбувається? Насправді, пам'ятаєте, коли ми говорили про order buy, ми казали, що якщо ми не уточнюємо на Order By, коли ми робимо по якійсь колонці е, сортування, якщо ми не, уто, не робимо ніяких уточнень, то по дефолту order By буде е, в порядку зростання сортувати е, по цих колонках. Та? Дивіться, е, Якщо я зараз напишу отут Descending, дивимося, як ситуація зміниться. Тепер ми бачимо, що у нас рангування йде від найвищої ціни до найнижчої ціни. Та Тобто, навпаки, реверзното. І так можна уточнювати відповідно до того, як вам треба. Я трохи відволікся зараз, на чому ми зупинилися. Так, на тому, що цей ордер байду, тобто ми можемо робити специфікацію цього рангування, як нам треба. Ми можемо по прайсу, потім можемо сказати там по квантіті, якщо там прайси збігаються, будуть квантіті, наприклад, в Сенді на ордергу, та відповідно рангування буде відбуватися. Для чого це? І навіщо цього? Поки що не будемо забивати собі голову. Тобто, ми будемо зараз, нам треба просто зараз зрозуміти, що для Windows-функцій є така можливість, щоб нумерувати погрупно. Рови. E, тобто, що ми зараз зробили? Ми, по суті, коли сказали descending, ми реверснули оце ранкування. Тобто, як в нас було від найменшої ціни, в нас тепер від найбільшої. Тобто, ранг одиниця буде для найбільшої ціни, і далі вже буде зростати, а ціна буде спадати. Ось. І що? Але то, що я сказав, що це тільки для групування, насправді це неправда. Тому що, якщо ми зараз заберемо. Якщо ми зараз заберемо ось це. Оці групи. І давайте подивимося, що буде. Запускаємо. Бачите, що тут якісь ранки дивні. Тому ми що зробимо? Ми зробимо сортування по ранку для загальної квері. Так. так. О. І тепер, тепер у нас такий аутпут. Що по суті ми маємо отаку одну велику велетенську групу. Да? Ось. Бачимо, що у нас усі е ранки збігаються з самим, цим, як воно називається, це є просто нумерування ровів для таблиць. Це графічне просто нумерування. Да? Ми бачимо, що в нас ранки вони збігаються з цим графічним е е е, нумеруванням. Окей, тобто, якщо ми не кажемо, по чому в row number групувати, row number поставить ранки відповідно до. Відповідно, просто буде у нас одна велика група в Так? Але в нас, в принципі, якщо ми подивимося по прайсу, тобто, так як ми казали, що піде від найбільшого прайсу рангування до найменшого, і в кінці ми зможемо. Помітити щось таке цікаве. Та, в принципі, ми могли впродовж цього відео цікаво помітити, помітити, що рангування отут є в нас прайс 5 тисяч, хоча воно йде у нас по прайсу, так? Е, тут є 5 тисяч. І тут, і тут, і там ще не ми побачимо тут тобто 1200, 1200, так? Але е, рангування воно йде як то послідовно, секвеншілі, так? Тобто, ровнамберу йому однаково. Там значення стоять, чи то вони однакові, чи не однакові. Він просто брутфорсить оцей е, послідовне оце номерування. Ось. В принципі, це все, що я хотів показати в цьому відео. Е, питання залишається, як нам е, зробити так, щоб ми звертали увагу на ті е, значення, які повторюються. Це ми будемо вже говорити про е, rank і денс rank. В наступному відео. А на цьому відео я дякую вам за увагу і побачимось якомога швидше.